Сьогодні особливий ювілейний день народження зустрічає Віталій Михайлович Мєльник. 30-та осінь застукала нині у віконце до цього прекрасного молодого чоловіка. Молодого чоловіка з великим майбутнім, з золотими руками і великим та прекрасним серцем. З нагоди такої особливої, ювілейної для вас, шановний Віталію, дати, звертаються з вітаннями ваші батьки. Адже і для них це 30 років любові, щастя, надії, гордості за вас. Мама і батько, щиро вітають вам щастя, наснаги, любові, гараздів, успіхів вдома, на роботі, в усьому, що вас хвилює, радує і турбує, ви можете покластися на своїх батьків. Вони вдячні долі за такого сина і щиро просять для вас щастя, здоров'я і добра. Нехай цвітуть під небом синьоким ще довго-довго дні твої й літа. Хай тиха радість, чиста і висока, щоденно в твою долю зверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість і достаток сиплються тобі, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свято, а Господь дарує довгих добрих літ. Мамины глаза, дай
своих детей и прощать, а не прощаться мамины глаза. Как жаль, что не погаснуть вам нельзя. Мамины глаза, дай вам Бог увидеть счастье всех своих детей и прощать, а не прощаться мамины глаза. Как жаль, как жаль, что не погаснуть вам нельзя. Віталій Михайлович Мєльник приймає сьогодні вітання від найдорожчих у світі людей. Для нього з нагоди дня народження, з нагоди ювілейної дати звучать нині і музика, і вірші, і найкращі, найщиріші струни люблячих душ і сердець. Дружина Жанна і доця Марія щиро вітають свого любимого, найкращого, єдиного у житті лікаря-стоматолога із золотими руками, затятого футболіста, рибалку, чоловіка, який так любить життя, вміє насолоджуватися ним і дарувати іншим щастя жити. За це вам кажуть сьогодні спасибі. Найрідніші ваші люди. Нехай сяють очі твої ніжністю, а серце розквітає радістю. Хай доля, красива як соняшник, дарує тобі щастя, райдугу. Хай сонечко світить із ясного неба, бажаємо усього, чого лише треба. Хай доля дарує довгого віку, добре здоров'я і щастя без ліку. Хай обминають наш дім тривоги, а цвітом і рястом проляжуть дороги. Щоб серце твоє зігрівало тепло, щоб завжди в душі панувало добро, краси і наснаги, здоров'я без ліку і довгого, доброго, щедрого віку. Будеш ти мій, будеш ти.
поспішає сказати свої найщиріші слова привітань своєму дорогому братові Віталію, брат Валерій з дружиною Людмилою і племінниками Владіком та Іринкою. Вони також поспішають сказати щирі слова привітань своєму дорогому ювілярові, зізнатися у любові і радості, у тому, що знають, можуть спілкуватися і говорити один одному добрі і щирі слова. Ювілей – це не просто свято, це здобутки всіх років житті. Тож хай у тебе буде їх ще так багато, щоб здійснились задуми усі. Щастя хай, що митті сприяє, маєш успіх, достаток, добро. Серце, радість і любов зігрівають. Хай друзі і рідні дарують тепло. J'ai la peau sale, il a toi. Дівчинка моя, ти далеко від мене, напевно спиш, казка в кожного своя. Мені Лондон, тобі Париж, і я вже старий блазень, а у тебе ще цілий світ, тож не бійся поразок, я твій Чарлі, привіт. Пам'ятай, ліпше впасти, ніж просто піти. Завжди знайдуться кращі, кращих за тебе десь носить світ. Зізнаватися важче, я твій Чарлі, привіт. Чарлі, привіт!